Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Разумкова, з нами в ефірі. Вітаю вас. Вітаю вас також. Пане Володимире, ну, напевно, що зараз 100% зник рівень напруги, який був, пам'ятаєте, кінець червня, початок липня, коли наші спецслужби повідомляли про те, що росіяни готуються до теракту на Запорізькій атомній електростанції. Зараз ми не так часто згадуємо в такому контексті цей енергооб'єкт, однак все одно небезпеки лишаються. От підтверджують МАГАТЕ про те, що лишаються міни, лишаються боєприпаси, про це говорять ті, хто виїхали, робітники атомної електростанції, ті, які виїхали на підконтрольну Україні територію, вони розказують про те, що там лишилося. Скажіть, те, що зараз ЗАЕС являє собою, по суті, воєнний об'єкт, військову базу окупантів, наскільки це зараз загрожує нам? Ну, ви знаєте, не зовсім я згоден з тою тезою, що ситуація порівняно з червнем зараз стала менш небезпечною. Це не так, просто МАГАТЕ, воно дещо заспокоює і говорить те, що інколи хочуть слухати самі рашисти, і те, що хочуть слухати чільники Організації Об'єднаних Націй. І це інколи достатньо далеко від істини, оскільки дійсно є серйозне озброєння на території станції, не тільки замінована там ця територія, також практично станція перетворена в такий концтабір для персоналу. І на сьогодні дефіцит величезний персоналу, що забезпечує, що робить ситуацію достатньо небезпечною. Крім того, що важливо відмітити, і про що дуже мало говорить МАГАТЕ, а це надзвичайно важливо, те, що постійно так зване керівництво нове Запорізької атомної станції постійно ігнорує накази нашого регулятора, Державної ядерної інспекції. І, наприклад, вже скільки разів було доведено, що рішення про те, щоб перевести всі абсолютно реактори в стан холодного зупинення. Але досі російська сторона, російські окупанти, які контролюють цю станцію, ігнорують це рішення нашого органу, вищого органу з контролю за ядерною безпекою, і не хочуть переводити шостий блок, в тому числі, значить, в стан холодного зупинення. І це дозволяє росіянам створити певні умови, вони зараз над цим експериментують, для того, щоб ситуація стала в будь-який момент вибухонебезпечною. Чомусь МАГАТЕ про це говорить дуже-дуже мало. Тому росіяни готують все для того, щоб при певних обставинах максимально створити і інформаційне поле, значить, достатньо таке критичне, і психологічно тиснути на світове співтовариство, і в будь-який момент вони можуть створити навіть і намагаються це робити кризову ситуацію з непередбаченими наслідками на станції. На жаль, МАГАТЕ недооцінюють, мені здається, цю небезпеку. А станція зараз виробляє електроенергію? Ну, вона не виробляє електричну енергію, вона, значить, всі шість блоків знаходять в стані зупинення, п'ять блоків в стані холодного зупинення, а шостий блок, він знаходиться в стані гарячого зупинення і виробляє тільки пару для, як вони кажуть, для внутрішніх потреб станції, хоча це не дозволяється рішенням нашого регулятора, але чомусь МАГАТЕ з розумінням ставиться до такої ситуації. Хоча це повністю перекреслює всі можливі, значить, безпекові норми в ядерній енергетиці. А скільки по часу в такому режимі може існувати станція? Ну, вона може існувати достатньо довго часу в цьому стані, але
треба враховувати також те, що певні є і проблеми на парогазовій турбіні, парогенераторі шостого енергоблоку, там є серйозні витоки. І, в принципі, ця ситуація може тривати стільки, скільки захоче керівництво окупантів. Давайте ще поговоримо про те, що стосується зараз багатьох українців, про ціни на пальне. Тепер дістатися з пункту А в пункт Б стало ще дорожче. За останній тиждень ціни на бензин та дизельне паливо у мережах АЗС зросли ще на гривню за літр, тож ціна на А95 збільшилася на 85 копійок. Тепер в середньому за літр треба буде віддати майже 55 гривень, а дизпаливо зросло на 95 копійок. Таке здорожчання пов'язане, зокрема, через повернення повного оподаткування на пальне. Також на пряму ціна залежить від здорожчання нафти. Починаючи з липня, за літр бензину українці стали платити на 10 гривень більше. Скажіть, це вже пік ціни чи буде ще дорожче? Ну, в вересні вже цей потенціал, здорожчання цін через відновлення дії податків, в першу чергу акцизного збору і ПДВ в повному розмірі, він вже закінчився, цей потенціал. І тому тут інші фактори діють. Це в першу чергу фактор підвищення цін на нафту на світових біржах. А ви знаєте, що практично ми не виробляємо, дуже мало виробляємо, на міні підприємств нафтопродуктів, практично 90% завозимо за імпортом і повністю залежимо від міжнародного ринку. І ціна на міжнародних ринках збільшилась десь за останні 20-30 днів на 10-15%. Це стало основним фактором підвищення цін на українських АЗС. Також би я хотів виділити ще один фактор, це достатньо серйозне коливання гривні, теж воно помітне в останній місяць відбувалося, це теж відображається на ціні. Ну і безумовно, я думаю, щоб ціни на заправках були десь на 1,5-2 гривні, як мінімум, менше, якщо б у нас більш вправно працював антимонопольний комітет і слідкував за тим, щоб була більш розвинута конкуренція на ринку палива. Але, на жаль, наш антимонопольний комітет не допрацьовує в цьому плані. Скажіть, а які країни замінили нам російську та білоруську нафту? Це дуже багато країн. Не нафту, я би сказав, нафтопродукти. Тому що нам нафта не потрібна, нам нема де її переробляти. У нас є власна нафта Укрнафти, яка переробляється на наших міні-НПЗ. Тому що, ви знаєте, Кремінчуцький НПЗ, він практично не працює, тому що розбомблений. І тому, що стосується нафтопродуктів, то тут надзвичайно велика географія. Це і Польща, це і країни, це і Литва, це і Греція, і навіть там Сполучені Штати Америки. От нещодавно були контракти укладені і везеться пальне з Сполучених Штатів компанії ВОХТ. Компанія ВОХТ уклала там десятки тисяч тонн диспального. Тому географія надзвичайно широка, і це, так сказати, достатньо добре, тому що Україна на сьогодні, можна сказати, вона диверсифікувала поставки своїх нафтопродуктів. Спасибі вам, Володимир Омельченко, директор енергетичних програм Центру Розумкова.